Чи залишається ще в Дмитра Ілліча можливість взяти інтерв'ю Віктора Януковича і запропонував би він йому повернутися до України? Кого, окрім Кучми, Дмитро Гордон хотів би бачити президентом, маючи можливість вибору тільки з старої когорти? Два запитання. Ну, Кучму, звісно. Кучму. Старої когорти Кучму. Угу. Ну, там касається... була умова, крім Кучми. А, крім Кучми? Кучму. Угу. У мене вибір, видите, небольшой. А що касається, ну, ні Януковича же, ні Порошенка, ну... Ні-ні, ну, старої когорти не мається на увазі президентів. А, мається, ну, вообще... старої школи політичної, напевно, я так розумію. Ну, не знаю. Что касается Виктора Януковича, конечно, я мечтал бы сделать с ним интервью, и он это знает, но есть моменты, которые не дают ему пока возможности пойти на интервью. Я это понимаю, я терпеливо жду. Угу. Так, на вашу думку, хто зможе зустрітися у другому турі президентських виборів з Зеленським? Не знаю. Мы это увидим ближе к президентским выборам, до них еще далеко, говорить об этом поэтому рано. Угу. На вашу думку, Виталий Кличко піде на ці вибори? Нет. Він так нервує, коли йому ставляться запитання, тому що... Нет, ну я вам скажу, смотрите, есть объективные вещи. Вот я все знаю, Виталия Кличко очень люблю и считаю его замечательным человеком. Но есть объективные вещи, которые называются рейтинг. Если рейтинг более-менее высокий, 10-15%, надо идти. Если рейтинг маленький, ну а зачем идти? Угу. Так, пропонують не Гордонка, а Гордонушка. Шоколад називався Альонка. Так, да, а не Альонушка. Да. Тому ви, друзі, не перекручуйте. Так, новий шоколад Дімонка. Попробуй і влюбись. Ну, не знаю. Знаєте, як Навальний говорив, он вам... Не Дімон. Так, чи будете ви присутні на матчі? Буду, в студії Василя Голованова. Ну, звісно. Ви що, неуважно слухаєте? Пам-пам-пам, пам-пам-пам. Як Гордон почав свою кар'єру кондитера? Як почав робити цукерки? Ну, я не делаю конфети. Я... Власноруч, да, не да. Загортає все це у полягу. Я руковожу процесом. Так, але ну, в який момент, я так розумію, було запитання, в який момент ви вирішили так? З цього моменту я буду випускати цукерки. Коли я спробував вкусні конфети, по-настоящему вкусні, фабрики, які їх випускають, я зрозумів, що треба випускати це. Тому що, ви знаєте, я люблю дарити людям радість. Угу. В даному випадку я дарю людям радість, тому що вони їдять вкусні конфети, шоколад, він дає емоції. Крім того, я дарю радість собі. Потому что я дарю людям радость и потому что я зарабатываю. И это очень хорошие, красивые, честные деньги, которым я радуюсь. Дмитрий, что будет интервью с Яном Табачником? Да, обязательно. Обязательно будет интервью с Яном Петровичем. Мы с ним договорились об этом. Угу. Будет. Від Олега пропозиція, пропоную назву. Будет ли хорошо кому-то после этого интервью? Не знаю. Так, а ну потому чому? Потому что Ян чому? Петрович – это человек, который имеет свою точку зрения. Часто она отличается от общепринятой, и он очень честный, справедливый человек. Я его люблю, Яна Петровича. Он, знаете, он настоящий. Поэтому он иногда нараздает людям в интервью, и люди потом расстраиваются. Підкажіть мені, колеги, коли буде включення з Ольги Сумської, тому що в неї зараз йде вистава, вона на сцені, і вона обіцяла, що як тільки вийде зі сцени, одразу долучиться до нашого ефіру, тому що нам же потрібно... Станіслав Садальський, ви знаєте, що робить іноді? От якщо... Кстати, я побачив перший цей прийом у Олега Табакова. Він виступав на сцені, це був рік, мабуть, 99-2000 на сцене театра Франко, он был, Машков Владимир, еще кто-то. Вот они выступают на сцене, у него зазвонил телефон. Угу. Он берет трубку и говорит, я сейчас спектакль играю в Киеве, мы как раз на сцене. И вовлекает зрительный зал в игру.
Блестяще это делает Станислав Садальский. «Я в предлагаемых обстоятельствах» называется. Представляете, если бы Ольга Сумская сейчас в спектакле, если он, конечно, на современную тему. Красивая идея, а да? А тут Неочикова в камзоле. Да, «Я в предлагаемых обстоятельствах». Это же здорово. Это интересно. Кстати, мне написал Станислав Садальский. А я вам похвастался, что в гостинице «Орианда» в Ялте. Да. До сих пор висит мое фото. Да. Он мне пишет: Дима, сняли. Сняли фото. Сняли. Видно, кто-то... Со стены сняли. Со стены. Видно, кто-то взял себе домой. Тешу я себя иллюзией. 100%. Так и я. Еще... Так, тут тоже Леониду Макаровичу бажают здоровья. І дуже багато, до речі, слів про побажань. Як ви ставитесь до Олександра Домагарова? Чому з ним немає інтерв'ю? Чи буде воно? Михайло Київ, 33 роки. Он очень талантливый актер. Мне он очень нравится. Говорят, сложный характер. Я с ним не знаком. Но характер характером, а роли, которую он играет, они бесподобны. Много прекрасных ролей. Я бы сделал с удовольствием с ним интервью, но он, говорят, неохотно идет на контакт с журналистами. Ну, посмотрим, жизнь длинная. Угу. Чи буде интервью с Монатиком? Да, уверен, что да. Рано или поздно, да, конечно. Я очень люблю Диму Монатика. Просто очень. Я считаю его блестящим, блестящим исполнителем, композитором, автором. И очень-очень-очень хорошим человеком. Да, давайте. І я теж передаю вітання Монатику Дмитру. Він чудовий артист. В общем, Василий, я фанатик певця по імені Монатик. Супер. Пише нам глядач: назва «Гордонка» дуже хороша, а фотографуватися у косинці треба обов'язково. Це буде викликати посмішку і масу позитива людей. Так, на цій ноті ми не ставимо крапку, а ставимо знак оклику, тому що зараз у нас буде короткий сюжет, про що зараз розкажу. Після цього ви побачите Дмитра Ілліча вже поруч зі мною. Я попрошу його пересісти. А чому? Тому що перед нами буде великий екран, на якому ми будемо дивитися футбол, який розпочинається за 15 хвилин. Тож, про що сюжет? Усі українці вболівають за нашу збірну і сподіваються на перемогу в сьогоднішньому матчі. Серед них і народні депутати. Ми попросили їх спробувати спрогнозувати результат поєдинку. Ну, а що відповіли, давайте почуємо у короткому сюжеті Юрія Поліщук. Дивимось. Вольному полі, як і в житті. Або ти, або тебе. І сьогодні так само. В надважливому матчі між збірними України та Швеції переможцем вийде лише один. Спробуємо спрогнозувати результати матчу. А допоможуть мені в цьому народні депутати. Вдасться нашій збірній на максимум зіграти і розгромити шведів? Будемо очікувати, що вони будуть грати так само завзято, як вчора хорвати, будуть так само вигравати, як вчора швейцарці. Ну, вірю в перемогу, безумовно, але буде складно. Треба перемагати. Ну, треба то треба, але чи вдасться? А знаєте, вчора президент дуже класно сказав, що переможуть найсильніші, а ми знаємо, хто найсильніший. Хочеться 2-1. Ну, якщо б так вдалося, ми б повторили, так? І довели, що ми професійна команда, а не випадково виграємо. На жаль, ми можемо спостерігати за матчем лише на екранах. Де ви будете це робити? Я думаю, що ми зберемося в гостях у когось з нашої фракції і будемо дивитися всі разом. А в кого? Можливо, у Желізняка. Футбол можна дивитись без алкоголю. Навіть треба дивитись без алкоголю. У мене взагалі передчуття того, що ми повинні перемогти в Євро.